Мої вітання, шановні глядачі. Багато з глядачів мого каналу, Віталій Бойчук, пам'ятають, як багато місяців тому я влаштував справжній розпродаж на бункер під Міндобрєво до мотоблочної картоплесаджалки. Постачальники нашого магазину «Планета Залізяка» і багатьох інших магазинів, що знаходяться в Україні, замовили у китайських виробників бункер під Міндобрєво. Надали креслення, надали вагу, надали розміри, а отримали кособокого, кривого бункера під Міндобрєво. Тож, отримавши цього бункера, я просто не зміг його повернути назад. Декілька бункерів пролежали у нас багато років, їх було соромно продавати. Поки один з покупців не сказав: «Віталій, тут же ж висівний механізм коштує набагато дорожче. Вистав їх за зниженою ціною, і люди розберуть заради цього висівного механізму». Так ми і зробили. Бункери сподобались нашим покупцям. Після шаленого розпродажу бункерів під Міндобрєво для мотоблочних картоплесаджалок ми отримали безліч дзвінків та замовлень самого висівного механізму. Тож, маючи досвід, я замовив лише 10 висівних механізмів. Ось саме такі висівні механізми, вже не ржаві, майже ідеальні, отримали ми в магазині «Планета Залізяка». Але я на цьому не зупинився. Ми не звикли програвати. Ми замовили бункер під Міндобрєво для мотоблочної картоплесаджалки в українського виробника. Тож вітчизняний виробник зробив майже ідеального бункера, якого вже не соромно продавати. І ми саме сюди агрегатували висівний механізм. І саме цей бункер під Міндобрєво до мотоблочної картоплесаджалки, до якого навіть приємно доторкнутися, бо має порошкове фарбування, можна з гордістю позначити нашим брендом «Заря». За роботу я. Тож саме з такою наліпкою ви зможете придбати оригінальний бункер під Міндобрєво від українського виробника. А придбати та замовити його можна в магазині «Планета Залізяка». Мотоблочна картоплесаджалка китайського виробництва теж буде вдосконалена і зроблена в Україні. Які зміни очікують на цю саджалку? Весною 2020 року, дай Бог нам всім здоров'я, ми надамо відеоогляд. Але зараз хочу презентувати вам новинку, яка буде в 2020 році агрегатована на цю картоплесаджалку. І, до речі, саме ці ложки ви окремо вже зможете придбати. І ця інформація, я думаю, буде цікава тим людям, які за зиму хочуть зробити власноруч сажалку, або просто її вдосконалити, або модернізувати ту, яку вже мають. Тож ми змінимо стандартну ложку. Дуже багато глядачів, покупців жалілися, що не можна садити велику картоплю з допомогою такої ложки. Вона просто її не захоплювала або просто падала. Тож ми вирішили збільшити ложку, вона буде набагато більша. Зламати її так само неможливо, розігнути теж. Захотіли посадити велику картоплю – садіть. Захотіли насінневу – маленьку – будь ласка, маємо такий розмір. Хочете знову велику – знімаємо. Це буде доволі таки легко робити. Зараз просто холодно в складі. Ви собі зняли і знову садите картоплю, яку забажаєте. Хочу надати більш корисної інформації для глядачів, які за зиму хочуть модернізувати або скласти свою картоплесаджалку, для того, щоб ні від кого не залежати і бути з картоплею. Так, одягаємо, бачите, одягнули. Для того, щоб витягнути, просто начавлюємо і вона виходить. Так, ця вставочка вийшла, вона м'ягенька, бачите, гнеться, не ламається, отак от згибається і стає назад, пручається. Ну, а цю зігнути неможливо. Тож, хто бажає, записуйтесь. Весною вже будемо мати цю ложку. Надавайте смс-повідомлення з записом, скільки штук бажаєте.